Саня, у нас телефонный звонок. У нас телефонный звонок, нас тут там чекає. Алло, доброго дня. Ви ще з нами? Алло. Хай ведучий зніме шляпу. Не дозволяють. Не дозволяють. 25. Не дозволяють. Розумієте? Контракт. Послухайте, контракт такий. Підписав свого часу. Немає права. Розумієте, якщо я зніму штрафні санкції. Що ви кажете ще? Зніме шляпу. Це просто гасло. Я вам пропоную створити свою партію як шарі і виходити в люди нарешті вже. І досягати якихось успіхів. Хай Бурчук зніме шляпу. Хай Бурчук зніме шляпу. Це гасло хороше. Хай Бурчук зніме шляпу. Слухай, от коли... от чому я вже бачу Хрещатик, Майдан. Хай Бурчук зніме шляпу. Ну от спробую. Гляньте, я ж не гарний. Саня, вдінь назад, не лякай людей. Так.